картинка, цікавий текст, короткі смішні відео. Бути блогером легко, бути топовим блогером – задача не із простих. Щодо контенту, популярністю користуються найрізноманітніші тематики – від б'юті-блогів і дивайнів. Тож сьогодні я, Ліра Сташко, розповім вам про багатьох блогерів і навіть познайомлю з відомою блогершою, в якої в інстаграмі налічується майже 300 тисяч підписників. Хто такий блогер? І чи задумувались ви колись, що означає блог? І звідки взагалі взялись ці слова? Блог – це такий собі ресурс, сайт, сторінка в інтернет-мережі, де кожна людина виявляє свої думки, інтереси, захоплення, знання і все, що їй захочеться. А ось блогер – це людина, яка безпосередньо веде блог, тобто розміщує на ньому відповідний контент у вигляді записів, думок, а також аудіо та відеоматеріалів. Блогерів можна сміливо назвати героями нашого часу. Інстаграм давно став майданчиком, де роботу та хобі можна поєднювати. І серед багатьох гарних і не схожих один на одного акаунтів важко вибрати краще. Знайти спосіб, як стати блогером або навіть відеоблогером, неважко. Досить зареєструватися в одному з відомих ресурсів мережі та почати знімати короткі відео про все на світі. Серед безлічі сторінок в Інстаграм, де люди просто висвітлюють перебіг особистого життя. Є ті, що мотивують творити, подорожувати, більше читати, думати тощо. Одна з таких – Анастасія Карпчук. Кумир молоді. Блогер з великою аудиторією на просторах Інстаграм і Ютуб. В свої 20 років вона досягла неймовірної популярності і стала мотиватором для підлітків. Дівчина ділиться фотографіями з особистого життя, креативними фешн-фотографіями. Пише про все, що цікавить сучасних дівчат, під соусом з веселощів і позитиву. І не забуває вчити своїх підписників вірити в себе. І як результат – майже 300 тисяч підписників в Інстаграм. Як стати топовим інстаграм-блогером? Про це ми запитаємо у «Заінтриговані? Ходімо знайомитись!» Як ви вирішили стати блогером і чому? Ти знаєш, Ліра, коли я починала знімати відео, я, в принципі, не знала, що таке блогерство і хто такі блогери. Я просто почала знімати, просто почала робити те, що подобається. І воно призвело до того, що я зараз прийшла до тебе в гості. Чому почала знімати? Бо хотіла, щоб було побільше українського контенту. На той момент було багато відео російською, англійською, конкретно цих коротких, смішних. Я дуже хотіла, щоб були українською. І просто почала знімати. З чого все почалось? Я просто почала знімати відео, почала їх монтувати, почала фантазувати різні теми, те, що я бачу збоку, те, що буде близьке для всіх людей. І воно так почало поширюватися. Люди почали скидати своїм друзям, знайомим і почали підписуватися. Я зрозуміла, що це може перерости в щось більше, ніж просто смішні відяшки. Як часто треба писати пости, щоб стати успішним блогером? Все залежить від твого контенту. Якщо слухати всіх гуру Інстаграму, то пости потрібно викладати кожного дня, щоб не падала активність. Але я дотримуюсь того принципу, що я не виставляю, якщо в мене немає настрою. Я не буду робити щось спеціальне, бо я дуже боюся, щоб це моє захоплення стало для мене тягарем. Щоб я почала кожен день себе нагружати, що тобі то треба кожен день постити. Якщо це фотоконтент, ну, тобто ти робиш фотки і виставляєш їх, це трошки простіше. Якщо в тебе відео, то краще часом зачекати, підготувати якийсь кращий сценарій, потім це краще зняти, змонтувати і тоді вже виставляти. Це вже все залежить від тебе. Що надихає вас на новий пост? Мене надихають люди, які на мене підписані, які чекають, коли я щось виставлю. І я це відчуваю, коли я трошки пропадаю з Інстаграму. До мене зразу приходять повідомлення, чому ти зникла, що в тебе сталося. Це мотивує і надихає. Мене надихають люди, які мене оточують, які теж в тій сфері творчій. Вони постійно розвиваються, і ти просто не можеш сидіти на місці і нічого не робити. Мене надихає все, що я бачу довкола, мене надихають подорожі. Скільки часу вам потрібно для написання поста? Самі пости я пишу дуже рідко, але що стосується відео, якщо говорити про написання сценарію, про зйомку, про монтаж, то в загальному, зараз скажу, сценарії я пишу зазвичай вночі, до мене приходить натхнення, десь годинку-дві. Зйомка займає десь 2-3 години, ми декілька відео зразу знімаємо. Ну, на одне відео нехай в загальному буде
3 години зі всім. Чи є блогери, які вас надихають? Так вийшло не спеціально, але дуже багато з кола мого оточення – це саме люди-блогери. І ми один одного надихаємо. Це Саша Чистова, це Салочка, це Юлія Вальчишин, це Лєра Комарова, такі українські блогери. І Таня Пранткович, Міла, Аліна Френдій. Ну, дуже багато, направду, у нас класних блогерів. І не знаю, в чому феномен, але саме в Західній Україні блогерство дуже поширене. І я рада, що у нас розвивається український контент. Якщо говорити про закордонних блогерів, хто мені подобається серед вайнерів конкретно, то це є Настя Євлєєва, це є Іда Галіч. Ти знаєш таких? Це є Лейли Понс, яка з Америки, вона, напевно, найкрутіша серед блогерів в світі. В неї майже 30 мільйонів. Отак, назнімала вайнерів. А я продовжую знайомити вас з п'ятіркою топ-блогерів. Якщо ви любите Париж, але у вас немає змоги зараз туди потрапити, тоді раджу зазирнути в один цікавий інстаграм-аккаунт. Ольга Котрус – українка, яка кілька років тому переїхала до Франції. Звідти веде блог і пише про цікаві місця, варті уваги. Де можна поїсти найсмачніших круасанів, випити хорошого вина, з якого даху відкриваються фантастичні види на Париж, та де купити вінтажні речі. Усе знайдете тут. Натхнення вистачить на кожен день, якщо стежите за акаунтами цих людей, які фотографують і описують свої подорожі, досягнення в спорті, корисну їжу та просто гарні речі. Все частіше в Інстаграм з'являються акаунти, які створені для дітей, домашніх улюбленців чи мамочок в декреті. Так звані мамські блоги. Один з таких блогів – Олени Шелін. Це добрий і по-домашньому затишний Інстаграм «Мами із Стокгольма», яка виховує 5 дітей. І здавалося б, вона розміщує звичайні фото, сімейні обіди, дитячі фотографії, будівництво будинку, походи по магазинах. Але виходить так свіжо і позитивно, що цей блог може стати справжнім антидепресантом для мам, які раптом втомилися від щоденної рутини або вирішили впасти в депресію. Інстаграм – це джерело різноманітних ідей для макіяжу та різних цікавинок для дівчат. Багато з них цікавляться красою та модою, але тільки деякі готові поділитися своїм досвідом та спостереженнями у цих галузях. Популярні й модні блогери Інстаграм проробляють велику роботу, щоб утримувати на вершині рейтингу свої б'юті-блоги. Для цього мало стежити за новинками і трендами в індустрії краси. Однією із найпопулярніших є Худа Катан. Її інстаграм налічує 24 мільйони підписників. Візажистка входить у десятку найвпливовіших людей у світі краси за версією Forbes. Для того, щоб стати інстаграм-блогером, не обов'язково бути моделлю, співачкою чи актрисою. Головне – вибрати правильну тему для свого аккаунту, постати гарні фото і писати цікаві тексти. А для вас старалась я, Лєра Сташко. Ось мій інстаграм, підписуйтесь. А я тим часом напишу для вас цікавий пост та зроблю гарну фотографію. Па-па!